Надання домедичної допомоги. Із 24 лютого це, мабуть, найбільш затребувані курси серед людей, які ніколи не мали медичної освіти. До навчання українців залучаються не лише наші медики, а й фахівці за кордоном. Цієї суботи, 6 серпня, у Дніпрі пройде тренінг. Своїм досвідом ділитиметься Глен Аустін. Він має 20-річний досвід у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Останні 13 років працював парамедиком у Південному Лондоні. Тож, як потрапити на курс та чому саме там можна навчитися. Сьогодні в студії новин відкритого розкаже співорганізаторка тренінгу, директорка благодійного фонду «Stay Safe Ukraine» Яна Чекурда. Вітаю, Яно. Тож розкажіть, будь ласка, чому навчатимете людей на своїх тренінгах і чим вони відрізняються від подібних? Вітаю. Наші тренінги існують для того, щоб люди змогли в звичайних умовах, наприклад, зробити турнікет. Під час нашого тренінгу ми розглядаємо такі теми, як допомогти людині з кровотечею, перевірка дихальних шляхів та допомога людині, у якої зупинилося дихання. Та також розглядаємо теми переломів, опіків, травм грудної клітини та подібне. Але також хотіла б наголосити, чому саме наші курси відрізняються від інших, тому що до нас приїжджають британські парамедики з великим досвідом роботи. Розкажіть, будь ласка, хто ваші тренери і чому саме їх обрали для тренінгів? Це британські експерти-парамедики з волонтерської організації UKMed. Вони працюють по всьому світу вже більш 15 років та допомагають людям у таких от кризових ситуаціях. Помічниками наших тренерів виступають наші українські парамедики та перекладачі, тому не потрібно хвилюватися, що, можливо, щось буде незрозуміло на англійській мові. UKMed понад 20 років надають медичну гуманітарну допомогу по всьому світу. От також вони мають величезний досвід роботи, тому ми звернулися до них. Їх тренери мають величезний досвід роботи у Національній службі охорони здоров'я Великобританії, та вони працюють за підтримки королівських коледжів хірургів Англії та Шотландії. Також нам дуже приємно і ми щиро вдячні Глену та Адріану за те, що ми долучилися до них, та їм велике дякую за те, що ми вже провели декілька тренінгів з ними і продовжуємо співпрацювати. Продовжуючи тему про тренінги, які відбулися, розкажіть, як вони пройшли, скільки людей долучилося? Перший тренінг ми зробили такий пробний для себе, як пілотний проєкт. Ми прийшли самі та запросили наших ближчих друзів, кому це було цікаво, з ким про це ми раніше розмовляли. Це було дуже цікаво, тому що ти спілкуєшся, хто міг на англійській, хто міг спілкувався через перекладача. Але це не було проблемою взагалі. Вони розказують, як з простих побутових речей можна зробити турнікет. Тобто такі речі, які, мабуть, ніколи ти так у житті не використовував, наприклад, там відірвати від своєї футболки шматок тканини та, наприклад, якусь паличку знайти. І він показує це, як з алгоритмом це все правильно зробити. Якщо людина хотіла потрапити на тренінг, але в неї, можливо, інші плани були і не в змозі була потрапити на тренінг, як зробити, які інструкції виконати? Ці тренінги будуть проходити кожної суботи у нашому місті. Зареєструватися на них можна через наші соціальні мережі. Ми завжди робимо анонси. Там є Google-форма, яку потрібно просто заповнити і все, вписати свої дані. І ви будете зареєстровані. Кожного разу ми намагаємося збирати не більше 30 людей, щоб у залі було всім комфортно, всі все бачили, чули, розуміли, змогли поговорити там кожен з тренером, поспілкуватися, задати питання. Треба одягнутися більш зручно, щоб ви могли сісти на підлогу, або лягти, або ще щось, щоб вам було комфортно в першу чергу. Та бонус-плюс, який йде, наші друзі, парамедики з Великобританії, після видають круту укомплектовану аптечку, з якою ви потім зможете в подальшому надавати першу медичну допомогу. У комплектацію аптечки входить два ізраїльські бандажі, велика кількість перев'язувальних матеріалів, обробки, ножиці та різні види пластирів. Можливо, є якісь відеокурси, які можуть переглянути люди, які не змогли потрапити на ці тренінги? Відеокурсів наразі немає, але ми, можливо, теж подумаємо, як робити записи. Але хотілося б зазначити те, що це більш практичний курс і
під час цього тренінгу, який йде 2-2,5 години, людина може задати певні питання тренеру відразу напряму. Дякую, Яно. Разом крокуємо до перемоги, і кожен на своєму місці наближає цей день своїми знаннями і навичками, які має. Дякую вам. А я нагадую, гостею новин відкритого була співорганізаторка тренінгу з надання першої медичної допомоги цивільним Яна Чекурда.